Про список 100 найвпливовіших людей світу за версією видання «Тайм» говоримо з Лідією Смолою, докторкою політичних наук, професоркою Національного технічного університету КПІ. Ми, насправді, з певною регулярністю про цей список говоримо. Скажіть, чи медіа, в принципі, не перебільшують значення цього списку і ось появу там якраз постаті Юлії Навальної? Потрібно перш за все сказати, що завдання медіа, окрім найважливішого, як воно було з часів створення, це інформування, донесення думок, як ми з вами зараз, так, певних позицій, а в нинішніх умовах такої гіперінформації, невимовно великої кількості білого шуму, тобто порожньої інформації, медіа на перший пункт ставить привертання уваги. Тому медіа виходять не з позиції навчання чи просвіти аудиторії своєї, а привертання уваги. І привертання уваги може бути різне. Наприклад, коли привертаються уваги до країни, яка змогла кинути виклик величезному такому монстру, як Росія, колишній Радянський Союз. Україна, маленька Україна, не здається, бореться. Це привертає уваги. Зараз медіа привернуло уваги до постаті Юлії Навальної як такої жертовної постаті, чий чоловік загинув під колесами оцієї тоталітарної машини. І тим більше образ привабливий, так, як її сфотографували, привертання уваги. Тобто ми маємо це сприймати не як майданчик, де нам засвідчують якісь реальні заслуги, хоча і таке може бути. Там на шпальтах з'являлися портрети людей, які справді змінювали світ. Але ми повинні сприймати це як певний інтертеймент, так як певне дійство, певну форму, бо ми живемо в такому постінформаційному суспільстві, постмодерному суспільстві, де здаватися грає навіть більшу роль, аніж бути. Тому Юлія Навальна – це перш за все спосіб журналу привернути увагу, це демонстрація отакого образу, який може зацікавити аудиторію. Ну і, звісно, ми не повинні відкидати доволі сильне, потужне лобі російське, яке має своїх представників і в західних медіа, і в західному політикумі. Тому для західної аудиторії може бути більш трагічним образ Юлії Навальної, аніж вбитих людей в Чернігові, в Дніпрі і ті жахіття, які ми переживаємо щодня. Це і завдає насправді болю українцям і українкам, мені здається. Так, це моє таке суб'єктивне відчуття, і вибір цей нас дивує, але чому не дивує західний світ? До речі, от у мене виникає запитання, а на що вона впливає, коли ми говоримо про список найвпливовіших? Ви бачите цей вплив на якісь рішення, на якісь події, на те, аби зупинити російську агресію? Воно впливає лише на творення певної картинки. От частина тих, кого ми називаємо хорошими русскими, так, бо я би звертала увагу не тільки на те, що портрет Юлії Навальної був поставлений таким образом, так, людини року, а те, що вона говорила. Так, там є інтерв'ю. В її інтерв'ю закладені дуже великі міни. І я би закликала наші медіа і наше з вами спілкування, пані Євгенія, на пункті одному. Вона каже, це не війна Росії, це війна Путіна. І вона закидає українцям, нам, які від її країни потерпають, закидає нам, що ми відмовляємо хорошим русським. То що ж ви ці хороші русські робили, крім того, що в 12-й годині зібралися на виборчих відільницях, де проголосували за Путіна? Тобто вона робить велику, вона намагається відмити цих росіян, які мають колективну відповідальність, перекласти на одну людину. І тут міг би західний журналіст, якщо б він стояв на позиціях правди, а не на позиціях видовища,
бо дуже багато журналістам потрібно зараз, і це є велика біда постмодерного суспільства, яке говорить і самого постмодернізму, який каже, що немає істини, а у кожного своя правда, який каже, що не все так однозначно, що у вас одна правда, а в нас друга правда. І от Юлія є образом такого борця, а не український народ, який бореться. Тому, якби журналіст стояв на позиціях правдивості, він би міг запитати її, а хто вбивав і гвалтував в Бучі? Хто скидує бомбу? Не росіянин, який сідає в бомбардувальник і скидує каби. Не навідник, який наводить на ті чи інші заклади освіти. Не людина, яка розстрілює мирне населення. Тобто це не є робить Путін, це робить конкретний росіянин, який прийшов на війну, щоб віддати кредит. І ті, хто воюють, хто йдуть добровольцями, ті, хто донатять в Росії, а в них теж такі є, волонтери, які постачають безпілотники, бронежилети, пікапи і багато-багато іншого. Вони не несуть відповідальності. З позиції Юлії Навальної – ні, несе тільки Путін. Тому що якщо в такому такій величезній країні, бо навряд чи в них є 140 мільйонів, про які вони кажуть, але навіть умовній 100-мільйонній Росії не знайдеться хоча б 100 тисяч, які б вийшли і сказали, що ми проти війни. В них введене новий урок, це є про те, в якому орлівському світі живе Росія, про день, видуману дату геноциду Радянського Союзу. І вони в такій п'ятикутній зірці на колінах ставлять дітей по школах. Чому тим Юлія Навальна, наприклад, не говорить про те, що з шкільної програми вилучили твір Орвела 1984? Чому вона зводить персоналізовану робить вину? І це знов таки говорить про що? Про те, що прихід до влади знов згадають слова її чоловіка покійного, що Крим не бутерброд. Тому Юлі говорити про те, що її обрано, це треба говорити про те, що нам болить, бо це наша війна за існування, а на Заході є велика кількість людей, так, журналістів, для яких важливо поставити привабливу блондинку на обкладинку обкладинку. Але згадайте, хто був минулому році. Минулому році хто був людиною року? Згадайте, так? Це була співачка. Та мені навіть було складно. Тейлор Свіфт, та? Тобто це в 22-му був Володимир Зеленський, так? Та? І українці. А це про що? Чим справді є дуже сильною і величною Америка, Сполучені Штати Америки? Що вони здатні демонструвати таку сарказм і іронію щодо себе? А це можуть робити розумні люди і сильні люди, так? Такі, в Росії такого неможливо, до прикладу. І фільм, який вийшов в минулому році, «Don't Look Up», так, «Не дивися вгору». Тобто співачка, яка стає в час такого розмов, і не тільки розмов, побоювання щодо Третьої світової війни, в час, коли йде реванш тоталітарних, автократичних режимів і демократичного світу, бо зараз це не просто війна України за незалежність і своє існування, а це війна між двома реально системами, тоталітарною чи автократичною системою і демократичною системою. І в таких умовах люди обирають, люди відмовляються дивитися. І оцей фільм «Не дивися вгору», він, власне, про небажання дивитися в очі правді. Воно, як правило, завжди закінчується великими кризами, а то і війнами. А в цьому році вийшло в Сполучених Штатах, от буквально нещодавно місяць тому, Civil War, громадянська війна, чи повстання штатів, як і в українському варіанті воно вийшло. Це про громадянську війну, яка дуже неприховано показує, що може відбутися, якщо Трамп стане президентом. Так? Там президент в цьому фільмі розпускає ФБР, і в країні починається громадянська війна, де в кінці його розстрілюють.
І це про те, що є журналісти, є представники інтелектуальних прошарків, які повертають суспільство до проблем, які не можуть осмоктатися. Але для Тайм важливо, ну можна сказати, хто був на його сторінках. І якщо взяти таку, копнути в історію, то там були такі одіозні, такі злочинці, такі персони, що ну, Юлія Навальна далеко, так би мовити, може стояти тихенько осторонь. Це лише про те, що ми маємо намагатися знов таки використовувати всі можливості, щоб бути в порядку денному, щоб світ не забував про нашу війну, тому що йому завжди хочеться дивитися вгору, а не дивитися на проблеми. І це говорить про те, що російське зло має різні форми, що є форма потвори Путіна, є форма ницих, абсолютно бездушних, ну таких роботів, мабуть, які йдуть вбивати українців, щоб заробити гроші. А є зло, яке має привабливу форму. Привабливе зло, яке говорить нам, що ми винні в тому, що не розрізняємо це привабливе зло і непривабливе зло, яке є в Кремлі. І про це не треба забувати. Тому що чим далі, тим більше Росія, певні політичні сили, певні угрупування будуть використовувати м'яку силу, бо що таке Юлія Навальна? Це є те, що Джозеф Най в своїй книзі «Soft Power», м'яка сила, назвав тою силою, яка проникає такими засобами, як Большой театр, такими засобами, як кінематограф. Так, і про це ми багато ведемо мову у наших етерах. У нас лишається дуже мало часу. Я лише коротко хочу зачитати коментар від нашого слухача Андрія з сільської Шулявки, що в Давосі цьогоріч президент Зеленський вів мову про те, що війну почав і веде Путін. Ну, тобто, очевидно, ось такий... Імовірно, хибний меседж теж лунав з уст наших політиків. Я вважаю, що це хибний меседж, і, мабуть, вартувало би радникам президента, які в національній безпеці і в стратегічних комунікаціях працюють, не персоналізувати. Війну веде не Путін, війну веде Росія і російський народ, тому що Путін влада, будь-яка влада, і приклад Саддама Хусейна і Чаушеску, це довів. А вона на гвинтівках може отриматися, тобто можна прийти на гвинтівках, а на гвинтівках сидіти владі неможливо. Має бути суспільна згода. Це була розмова про список 100 найвпливовіших людей світу за версією видання «Тайм». Говорили з Лідією Смолою, докторкою політичних наук, професоркою Національного технічного університету КПІ.